З 1 січня 2022 року підприємці, що продають алкогольні напої, зобов'язані відображати у розрахункових документах цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку. А це означає, що при продажі алкогольних напоїв суб'єкт господарювання зобов'язаний видати чек, в якому відобразити штриховий код марки акцизного податку. Однак не всі реєстратори розрахункових операцій можуть забезпечити такий сервіс. У податковій службі попереджають, використання таких реєстраторів розрахункових операцій при продажу алкогольних напоїв призведе до формування невідповідних розрахункових документів. За це до суб'єктів господарювання можуть бути застосовані значні фінансові санкції. Тому 28 липня поточного року Державна податкова служба України внесла зміни до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій, яким вилучила з цього реєстру ті моделі касових апаратів, які не можуть забезпечити такий друк розрахункових документів. І цей час, який був у суб'єктів господарювання, а також центрів сервісного обслуговування, дав можливість внести зміни до програмного забезпечення таких касових апаратів з метою доопрацювання їх до тих вимог, які передбачає чинне законодавство. Однак на сьогоднішній день не всі суб'єкти господарювання скористалися таким правом і внесли зміни до реєстраторів розрахункових операцій. Для того, щоб не порушувати чинне законодавство, кажуть у податковій службі, суб'єкти господарювання зобов'язані придбати ті РРО, які зможуть друкувати необхідні чеки. Однак ті суб'єкти господарювання, які вже використовують моделі касових апаратів, які є в державному реєстрі, які забезпечують друк таких фіскальних чеків, їм немає необхідності придбавати нові реєстратори розрахункових операцій для того, щоб використовувати її при продажу товарів. До слова, Державна податкова служба України надає безкоштовний сервіс, який забезпечує друк таких фіскальних чеків. За необхідністю суб'єкти господарювання можуть скористатись через електронний кабінет. Юлія Торконяк, Віталій Ігнатьєв, телерадіокомпанія «Раї».